आएगा? Щодня після закінчення занять учні школи адвентистів сьомого дня в Лас-Алгаоні виконують закріплену за ними роботу на прилеглих територіях. Така система є досить поширеною в адвентистських навчальних закладах в Індії. З моменту заснування школи було запроваджено систему відпрацювань після навчання. Спочатку у нас були учні, які не бажали займатися окремими видами фізичної роботи. Як то, я не відмовляюся працювати у сфері сільського господарства, садіть мене у вирощуванні рослин, овочів, але прибрати гуртожиток, мити туалети – ні, це не моє. Це чорна робота, що не відповідає моєму соціальному статусові. Це був реальний стан речей. Однак запропонована адвентистами система якимось чином змогла це виправити в нашій школі. Будь-яка робота є Божим подарунком для нас. Праця мала стати благословенням для людей. Позиція, коли учні несуть відповідальність за кожну виконану ними роботу, працюють фізично, робить їх більш зрілими, відповідальними і готовими до життя за межами навчального закладу. Така орієнтація на робочу етику сприяє тому, що батьки, обираючи навчальний заклад для своїх дітей, зупиняють вибір саме на школі в Лас-Алгаоні. Єдиним недоліком нашої школи є недостатня кількість навчальних приміщень. Ми маємо дуже великий гральний майданчик, але немає наукових лабораторій. У нас відсутні окремі кабінети фізики, хімії, біології, які є невід'ємною складовою старшої школи. У початковій школі батьки часто цікавляться тим, як освіта у тому чи іншому навчальному закладі може вплинути на їхню дитину. Чи стануть їхні дівчинка чи хлопчик кращими людьми? У такому випадку можна з упевненістю сказати, що коли мова йде про формування характеру, адвентистська освіта є найкращою. На жаль, вже у старшій школі люди більше уваги звертають на бездоганність самої системи навчання. У школі в Лас-Алгаоні наразі навчаються учні з 1 по 10 класи. Заклад потребує будівництва додаткових приміщень, щоб розмістити 11 та 12 класи. Якщо в нашій школі відкриються 11 і 12 класи, я буду навчатися тільки тут, оскільки в інших навчальних закладах немає можливості відвідувати богослужіння. Завдяки вашій фінансовій підтримці в школі міста Лас-Алгаон зможуть з'явитися нові навчальні приміщення, включаючи нову хімічну, фізичну та біологічну лабораторії. Ваші пожертви – це не просто будівництво нових класів, це внесок у майбутню долю як цих дітей, так і адвентистської місії в Індії. Щиро дякуємо вам за вашу підтримку.